Житомирянка Олена відпочиває на пляжі у гідропарку разом із сином. Жінка говорить, що намагається і сина, і себе захищати від сонця і не засмагати в обідню пору. Ми в тінь ховаємось, тінь, там зонтик у нас є, все оце. Але ми стараємося, звичайно, в такий час не виходити. Це сьогодні ми проспали трохи. Тимура мащу, коли початок літа, далі намагаюся вже не мастити, щоб все-таки трішечки засмагав. Себе стараюсь мастити, що трошки в мене біліша шкіра. Коли він грається на березі, я одягаю футболочку все-таки, тому що щоб не згоріла шкіра. Кепка є обов'язково. Неля розповіла, що засмагає щоліта. Перебування на сонці їй іде на користь, каже жінка. Ні, я не ховаюся і взагалі, якщо я вже почуваю себе не зовсім комфортно, я просто їду додому. Хто боїться, хай не йде, це такі є затінки, звичайно, але сидіти по хатах в таку некомфортну температуру, це взагалі, ну, я вважаю, що тут дуже багато є місця, де можна сховатися від сонечка. У нас прекрасні дерева, прекрасний затінок, можна і там відпочивати. Тамара засмагає на пляжі з онуком. Жінка говорить, що хлопчика мастить сонцезахисним кремом, а себе – кисломолочними продуктами. Я то завжди сметану беру. Помазалась де все. Цей раз мене спина нічим не мазалась. Хорошо. Та я не боюсь спини. Що робити? Треба закалятися, треба на море оздоровлятися. Не засмагати в обідню пору варто світлошкірим та рудоволосим, оскільки їх організм не виробляє меланоцитів, які захищають шкіру, розповідає Володимир Долібець, лікар-дерматолог обласного діагностичного центру. Люди, які мають більш темний колір шкіри, ну, вони якби, ну, можуть собі це дозволити, але знову ж таки є певні часи, коли ультрафіолет, ну, не дуже шкідливий. Ну, це ранішні часи мається на увазі, тобто це можна з 8, ну, раніше казали до 11, але сьогодні вже і в 10 годин. Я думаю, не багато хто може витримати на сонці. І після 4-ї години до 7-ї, ну, можна знаходитись на сонці. Лікар говорить, що засмагати у полудень небезпечно для здоров'я. За його словами, сонце у цей час може спричинити захворювання шкіри. Тому виникають мутації, і які приводять до пухлин, злоякісних новоутворень шкіри. Максимум, що може собі дозволити людина, це година. Година. І це не безперервно лежати під сонцем годину. Це має бути 15 хвилин, наприклад, людина побула, і вона має піти в тінь. Засмага – це не є краса, це не про красу взагалі, це просто так намагається наш організм захистити себе. Володимир Долібець каже, що дітям до 3 років, літнім людям та тим, хто має хронічні захворювання, довготривале перебування на сонці небезпечне. Тому що це прямий шлях, ну, до гіпертонічного кризу, до інсульту, до серцевої недостатності. Таким людям взагалі не можна. Ну і діти, маленькі діти, в першу чергу, якщо ми говоримо про дітей, до 3 років взагалі не можна дітям під сонце. Тобто має бути обов'язково покрите все тіло, капелюх на голові дитини. Ну, це не тільки і у дорослих те ж саме. Лікар говорить, що кількість звернень пацієнтів із новоутвореннями шкіри щороку збільшується. І чим далі, тим таких пацієнтів стає все більше. Особливо багато немеланомних раків шкіри, базально-клітинний рак, плоскоклітинний рак і так називаємо передракові стани шкіри, дуже багато актинічного кератозу. Актинічний – це так називаємо сонячний, його ще називають кератоз. Люди, які люблять ходити з непокритою головою. Тетяна Скоростенська, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.